Тренувальні збори в небі. 15 ветеранів АТО, які входять до збірної ігор воїнів, стрибнули з парашутом на аеродромі в Майському. Кожен з бійців має інвалідність або ж бойові поранення, проте це не завадило їм підкорити висоту, адже стрибки – частина підготовки до міжнародних змагань, які пройдуть вже на початку осені в США. Подробиці дивіться далі. Сергій Храбко отримує настанови від інструктора перед своїм другим у житті стрибком з парашутом. Попробуємо відробити наше приземлення. По моїй команді потрібно буде підняти коленку, як можна вище, рукою взятися знизу, Сереж, і к себе її підтягнути. Атовець розповідає, бойове поранення отримав під час мінометного обстрілу у 2015 році. Руку втратив одразу, ногу ампутували пізніше, але це воїна не зламало. Много разів після поранення побачив цей, був, можливо, хтось пам'ятає, цей 22 віджимання, такий челендж був. А я після операції взагалі тоді нічого не міг робити і думаю, чому би я, що родичі, що не спробувати. Я почав віджиматися на одній руці, тренуватися. Ну і так пішло, поїхало. Парашутисти-любителі підкорювали небо не з класичним купольним, а з парашутом-крилом. Ним легше керувати, та й приземлення м'якше. Висота – 4200 метрів. Летіли зі швидкістю майже 200 кілометрів на годину. Час у вільному падінні – майже хвилина. Повітряні тренування воїни проходять з інструкторами аеродрому в Майському. Ця система має назву «Тандем-стрибок». На рахунку кожного з інструкторів – понад 1000 стрибків. Для любого возраста призначений, для любої підготовки, тут особо не потрібно ні тренувань, особо не потрібно ні якоїсь фізичної нагрузки. Тобто, як говориться, від мала до велика. Ми прыгали і з людьми, які мають граничні можливості передвіження. Це доволі безпечно від парашутного прыжка. Учасник збірки збірної ігри воїнів з Чернівецької області Іван Герецун – військовий запасу. Представлятиме нашу країну в усіх видах спорту. Зокрема, змагатиметься у баскетболі та регбі на візках. Адреналін зашкалює, раджу всім спробувати. Дуже круто, дуже класно. Буду протягом року прыгати декілька разів. Дуже класно. Вільне падіння більше часу. І більше часу подивитись на наші простори українські. Дуже красота, ну класно. До національної збірної ветеранів загалом входить 40 бійців. На іграх воїнів вони боротимуться за нагороди у 12 видах спорту. Міжнародний турнір пройде з 12 по 22 вересня в американському місті Орландо. Там українська команда вперше змагатиметься за перемогу зі збірними восьми країн світу. Мар'яна Лісовська, Open News, телеканал «Відкритий».